Новини на телеканалі «Миколаїв», в студії Валентина Гурова. Вітаю! Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області презентували словник фемінітивів для пресофіцерів та пресофіцерок територіальних управлінь. До Миколаєва із Києва передано 20 роздрукованих примірників словників. Крім того, їх можна скачати у Фейсбуці за посиланням «Знайти словники фемінітив ДСНС» і для себе саме роздрукувати цей словник. Тобто він доступний для кожного, хто цим цікавиться. Словник розроблено Державною службою з надзвичайних ситуацій. Щоб визначити саме жінок у професіях, які є, і напрямках діяльності, які є в самій державній службі. Прописані вони як диспетчерка, наприклад, фахівчиня, рятувальниця. Анна Горжієвська працює у відділенні технічного захисту інформації. Висловила свою думку з приводу використання фемінітивів. Як на мене, то різниці абсолютно ніякої, аби людина виконувала свої завдання, свої повноваження згідно, ну, на всі сили, скажімо так, щоб це ніяк не впливало на роботу. А чоловічі чи жіноче закінчення, я думаю, це не дуже буде впливати. Марія Подима говорить, що фемінітивами раніше не користувалась. Можливо, з часом це і обере свій оберт, буде вживатися людьми в службі або в цивільному житті у звичайних громадян. Але є інколи такі слова, які просто звучать, ну, з усмішкою на обличчя. Ну, місіонерка, мені якось дуже воно звучить дивно. Поліціянтка, поліцейська, тобто, є такі посади, які я, наприклад, якщо не прочитаю словнику, я і не можу не знати, як вживати. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій чоловічої статі підтримують використання фемінітивів у колективі. Рятувальниця – це як для жінки, це я вважаю, що це просто це як повага до професії. А не тільки це просто рятувальника, а рятувальниця – це, я вважаю, що звучить дуже-дуже круто. Жінкам із колективу Державної служби з надзвичайних ситуацій подарували календарі з їх власними світлинами, де зазначені посади жінок із використанням фемінітивів. Завершився захід з загальним фото. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві запустили інтерактивну мапу пунктів прийому вторинної сировини. Мета – запровадження на території міста системи роздільного збору твердих побутових відходів. За ініціативою комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва» та за підтримки спеціалістів комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» на мапу нанесено 250 відповідних міток. Дані про розташування об'єктів отримання від комунального підприємства «Миколаїв-Комунтранс». І за результатами екологічного проєкту «Батарейка на утиль» зібрана в одному місці інформація про пункти прийому вторсировини дозволить залучити більше громадян до роздільного збирання сміття. Крім того, користувачі мають можливість додати інформацію про нові пункти прийому вторинної сировини, які є в Миколаєві, але не вказані на мапі. І це була остання інформація випуску. Ми повернемось вже о 8:30. Наразі передаю слово у студію «Нового дня».